Столичні коні у смертельній небезпеці. Співробітники київського іподрому записали відео із закликом про допомогу. Давайте подивимося його. Добрий день, мене звати Дар'я Хоменко. Я зараз знаходжусь на київському іподромі. Це наша конюшня. Ось я на конюшні. Хочу розповісти, яка ситуація. Сіна закінчується, і це не така проблема не тільки в нас. На сусідніх конюшнях, на конюшнях багатьох Києва, Київської області запаси кінчаються. Немає стружки, яку підсилати коням, немає соломи. Це дуже велика проблема. Але гірше того, не те, на чому вони стоять, а гірше всього те, що немає чим їх годувати. На даний момент є люди, які тут знаходяться, і вони допомагають нам їх годувати, тому що постійна тривога, постійно нам кажуть, в підвали ховайтеся, в бомбосховище ховайтеся, тому ми не можемо постійно знаходитись на стайні. Закінчується сіно, закінчується овес, ячмінь, це те, що необхідно коням. Зовсім нещодавно, десь, мабуть, день назад, прорвало трубу, не було води. Дуже добре, що знайшлися люди, які змогли відремонтувати. Але ця проблема, вона може повторюватись, тому реагувати потрібно швидко. Мають бути резервуари з водою, які будуть стояти на стайні, і люди, які тут знаходяться, зможуть їх напоювати, тому що кінь без води, як і людина без води, довго не протягне. Без їжі так, але без води ні. Також є проблема, люди, які тут знаходяться, їм потрібна якась вода, якісь консерви, мабуть, якісь крупи, щоб вони також могли себе прогодувати. Найбільша потреба також – це паливо. Якщо ми знаходимо якесь сіно, де воно зберігається в невеликих кількостях, ми туди не можемо доїхати, тому що немає палива.